Чернігівські школярі з 25-ї школи у захваті від приїзду патрульних поліцейських. І дарма, що не всі знають про створення нової поліції. Та люди у погонах виявилися не суворими, а добрими і веселими. Патрульні склали компанію дітям і разом брали участь у конкурсах, ледь встигаючи за швидкими і галасливими школярами. Я легко їх узнаю завжди. По машині я розрізняю. Щоб стати таким поліцієнтом, потрібно дуже багато труда. Вони дуже багато, бачу, тренуються, і в них дуже класна собака. Поліцейських зустрічі із школярами зовсім не відволікають від роботи. Навпаки, малеча заряджає позитивом і гарним настроєм на весь день. Коли дивишся ці дитячі очі, які вони прямо горять таким, світяться, і ти просто хочеш іти. От назад зараз нам треба повертатись на службу, ми хочемо йти і працювати, у нас є натхнення, у нас є бажання. Особливою увагою у школярів також користувалася вівчарка Вільма. Собака не раз була у зоні АТО і знаходила заборонені чи небезпечні предмети. Тож великої проблеми розшукати умовну вибухівку у неї не було, як і хлопця, що загубив черевик.